Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. Фінальний етап 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців стартує сьогодні о 16-й годині у Зарваниці Теребовлянського району. Участь у турнірі беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 16 команд. Захід відбуватиметься на базі колегіуму інтернату «Знамення» з поглибленим вивченням предметів духовно-просвітницького спрямування, повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Сьогодні вони вирушили у Зарваницю із Тернополя. 15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді «Крила надії» 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми. Так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими вировченнями. Більш-менш є також філософські теми. Так, у нас у кожного є свої теми. Ми готували дуже доклади пильно. Так, ми ще вивчали, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури. Ми постійно сиділи у бібліотеці. 11-класник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Каже, до турніру працював 14 тем. Готувалися протягом місяця, навіть можливо більше. Клопітка робота. Збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь можливо запитання, щоб використати їх у бої і надіятись на перемогу. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, як в кожному турнірі, змагаються дві команди, є визначені питання, як і в турнірі, є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Турнір проводять 5-й рік поспіль, організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. 18 учнів 9-10 класів Тернопільської школи номер 9 беруть участь у квесті під час тижня фінансової грамотності. Включає він 12 локацій, які розташовані у приміщенні школи, повідомила вчитель географії і економіки Ольга Водовіз. Триватиме квест близько години. Детальніше розповість Ольга Водовіз. В школі економічному ліцею номер 9 проводиться тиждень фінансової грамотності. Сьогодні для учнів 9-10 класів викладачі Тернопільського національного економічного університету разом з вчителями школи проведуть економічний квест, який дозволить перевірити знання про податки, про сімейний бюджет, криптовалюту. Це буде 3 команди по 6 чоловік. Вони будуть мати різноманітні завдання, починаючи з представлення себе. Також будуть проходити 12 локацій. В кожній локації вони будуть мати завдання на різноманітну тематику, де вони повинні будуть відповідати правильну відповідь. У випадку правильної відповіді вони отримують ключове слово. В підсумку вони повинні з цих слів вкласти економічний вираз або економічну цитату і, відповідно, на основі цього визначиться команда переможців.
До 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які брали участь в антитерористичній операції, тимчасово проживають на окупованій території або переселилися з неї і тому вчасно не зареєструвалися на тестування. Також до 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які за рішенням суду перебувають у слідчих ізоляторах або установах покарання та особи, які мають складати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, але через поважні причини не змогли вчасно зареєструватися, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Додаткова сесія розпочнеться 26 червня із математики, 27 червня здаватимуть німецьку мову, 1 липня – французьку мову, 2 липня – іспанську мову, 3 липня – українську мову і літературу, 4 липня – фізику, 5 липня – англійську мову, і 8 липня – історію України та 9 липня – біологію, 10 липня – з географією та 11 липня – хімію. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, можливі дощі, вітер північний від 1 до 3 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 10 до 19 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. На все добре!